Міжнародний жіночий день це така дуже дивна історія, дуже дивне свято, дуже гіпертрофовано в Україні, але багатьом жінкам, багатьом з вас, що там казати, подарують сьогодні квіти. Але я вам покажу 5 своїх ароматів, котрі пахнуть значно цікавіше, ніж будь-який букет. Ну що, мої кохані дівчата та хлоп'ята, всіх поздравляю з весною, по-перше, хай буде нам радість, тепло та смерть ворогам. От така історія. Жіночий день. А знаєте, паралельно з тим, я думаю, що можна зараз взагалі поєднати жінок з цими ультрамодними, особливо європейськими чоловіками, котрі просто так носяться зі своєю фемінністю. Ну, мабуть, я з якоїсь болі зараз буду свої говорити, бо це якийсь просто жах. Знаєте, відстоювати свою фемінність, але повністю забити хуй на свою чоловічу природу. Як я вже сказала, знайти чоловіка з великим піструном набагато краще, ніж з яйцями. Отака історія. Але Хочеться також сказати, що і для чоловіків будуть ці аромати. Для тих чоловіків, хто асоціює себе з жінками, no problem, you can wear it. А з чоловіками, хто хуй забив на свою мускулінність, хоча тут буде, до речі, один такий чоловічий аромат, фланкер, вишедший, новий аромат. Коротше, така предісторія, така прелюдія. Погнали. Перший аромат, котрий я хочу сьогодні вам показати, це буде на соматуля від мого улюбленого Алессандро Гуальтєрі, хто робить і компанію Насомато, і Орто Парісі, це його бренди. І це аромат, від котрого, знаєте, з котрим мені треба було потоваришувати. Доволі якийсь пройшов великий час, і я його на собі зрозуміла. І, можливо, із-за того, що я його ще міксую з іншими ароматами, але це про таку відкриту туберозу. А так як я не є поціновувачкою туберози, але я знайшла з ним, як взагалі уживатися, бо це був якийсь жах з самого початку, коли я його на собі відчула. Я думаю, ні, це взагалі не моє. Але моє враження змінилося, і воно мені подобається. Коротше, це такий концентрат якоїсь жіночої одержимості. Він, з одної сторони, дуже туберозовий, але з іншої сторони, знаєте, це дуже небезпечна тубероза. Вона не просто тубероза. як завжди, Алессандро Гуальтєрі не говорить, не розкриває ніякі взагалі ноти своїх ароматів, тому ми тут покладаємось на якісь збіговисько фанатиків, як Фрагрантіка та 100-500 мільйонів інших. 100-500 мільйонів інших сайтів. Фрагрантику, до речі, я стала якось не любити, бо вони, суки, підтримують московитів, знаєте, і я все більше і більше бачу там всяких реклам парфумерів, московицьких парфумерів. Ну, коротше, така історія, знаєте, не прикольно. Цей аромат не просто про туберозу. Це про туберозу після сексу. Цей аромат про туберозу на гарячій, зволоженій шкірі. Трошки якась тут є ванільність, але це якась така жувально-гумкова ванільність. Мені здається, що тут є якийсь такий аромат якоїсь гуми. Я не можу сказати, що це аромат свіжого крему для тіла, але це, мабуть, знаєте, це коли ви нанесли крем для тіла, помастурбували, трошки спотіли, спітніли, і воно отак от пахне. Мені цей аромат не є брутальним. Мені цей аромат взагалі не є якимось редфлагом або пісічно-сісічним. Ні. Верніше, він не пісічний, але він сісічний. Він дуже класно розкриває цю туберозну історію, але без цієї важкої пудровості, бо вона тут трошки, як мені, міксована зі спеціями, з таким трошки вульгарним білим мускусом, десь якусь краплину жасміну. Більше я відчуваю тут жасміну, до речі, хоча там десь фігурує лілія у когось. У мене, лілії тут я сильно такої не відчуваю, не білої лілії. Може, якщо вона є якась, знаєте, фіолетова лілія. Але це прям туберозова історія. Як завжди, флакони просто надзвичайні. Алессандро знає, як то робити. Класний аромат, сидить дуже довго. Знову скажу вам, що чистим я його наношу дуже рідко, але в цьому звучанні, в поєднанні з іншими ароматами від Насомато або Орто Парісі люблю і дуже вам рекомендую, мої кохані. Оце вам для гарячої ночі.
Наступний аромат в мене, на жаль, є тільки семпл, бо колись я заказала добірку найкращих Хірам Грімовських ароматів. І ця історія, цей звуковий просто панч, цей ароматний екстаз був в цій підбірці. Боже, в мене нема, на жаль, флакону, дуже хочу його срочно, особисто. Прям це мій один з фаворитів. У мене там 3 фаворити, але я взагалі дуже люблю Хірам Гріна, його надзвичайні парфуми. Це семпл, отакий ось, ну семпл як семпл, те що. Ось отак виглядає флакон. І цей аромат називається Slow Dive, що значить повільне погруження, таке, ну коротше, це слово. Боже, ну не можу не нанести, бо це просто, знаєте, це, от як він стікає, прямо його так. Це аромат про мед, котрий прям тече по шкірі. Абсолютно натуральні аромати, натуральні композиції від Хірама Гріна, бо це парфумер. Дуже все зроблено композиційно вірно. Все зроблено з інгредієнтів з природи. Тут аромат потужного бджолиного віску. Трошечки про меду, але більше про віск. Оце, знаєте, як оці церковні свічки з натурального воску. Оце воно так пахне. Трошечки апельсинчику, трошечки смоли, трошечки якогось, мені тут ще видає ізюмом. Оцим таким навіть трошечки підсмаженим ізюмом, якщо ви таке щось робили. Надзвичайно теплий аромат і прям бджолейний віск, прям аромат свічок. Дуже неочікувані відчуття. Якщо вам подобаються медові композиції, це, мабуть, одна з найкращих медових композицій, котру колись взагалі я чула в парфумерії. Сидить довго. Це прям, знаєте, теплий такий хліб. Якийсь дуже легкий дотик сіна, навіть сіна от такого розпеченого на сонці. Мабуть, із-за того, що є оці тут сухі такі смоли, і, мабуть, із-за того, що це відчувається апельсиновий цей цвіт, і може із-за того, що це, ну це прям сонячна якась така нота, але прям бджолиний віск, оце номер 1, то що відчувається. Це не про солодкий десерт, це дуже еротичний мед. Це прям навіть якийсь мікс з людською шкірою. Всі ці аромати, що сьогодні будуть, вони для мене дуже сексуальні, дуже полоцькі, знаєте, але при тому вони не є вульгарними, вони не є оце про похоть, але вони є сексуальними. Оця ніч, оце розпечені до вугілля тіла, вони тут будуть відчуватися. Дуже класно. Знаєте, цей аромат, він як наче виходить з вашого тіла, як наче він не виходить зі флакону, а як наче він виходить з тіла. Надзвичайний аромат, дуже його вам рекомендую. Наступний третій аромат, і це буде класика від Lancôme. Сьогодні від Lancôme буде 2 аромати. Це знову буде про мед, але це буде трошки інший мед, бо це у нас поема від Lancôme. І це французький старий такий шик, французький флірт, знаєте, це, ну, класний. Він шипровий, він квітучий, він мені про мою улюблену мімозку, про абрикосик, знаєте, такий розпечений на сонці. Тут чуть-чуть є оця тубероза, але в порівнянні з насумато, ну це нічого. Дуже пилковий аромат. Знаєте, він якийсь такий тут липовий, може із-за того, що, ну, як нібито віддає тут медом, але він мені не такий медовий, як Хірам Грін, але він мені от саме про якийсь липовий цвіт. Дуже класний. Деякі люди мені казали, що цей аромат, ця поема від Lancôme, вона пахне як ніби книжкові сторінки, знаєте, старої бібліотеки. Це просто легендарний парфум. Мені дуже подобається, який старий французький парфумер його створив. Jacques Cavalier. Якщо я кажу це ім'я правильно, це чоловічок, що створив цей офігенський аромат, і він
Дуже багато створював парфумів також для Louis Vuitton парфюмера. Надзвичайний аромат. Мені, знаєте, про нього говорити нема що дуже багато, бо всі ви його знаєте. Якщо ви вважаєте себе поціновувачами парфумів, і у вас цього нема, ну у вас щось клепки не вистачає, клянусь. Тому срочно бігом біжіть і знайдіть свою клепку, то вставте її собі назад, бо це просто insane not to have it, окей? Передостанній аромат це також в мене буде Lancôme. У мене одна пляшечка, і це не класичний Lancôme Idol, але в мене це Lancôme Нектар з таким бензиновим переливом. Дуже обожнюю цей аромат. Я його зносила отак. Ви знаєте, дозую ці всі парфуми дуже-дуже на якісь особливі такі івенти одягаю. Мені надзвичайно подобається цей аромат. Не дивлячись на те, що композиція класичного ідолу, вона така дуже попсова, а цей аромат, нектарчик, він мені є доволі цікавим. Він про таку якусь десертну вже троянду, але із-за того, що тут є карамельні, попкорнові ноти, це щось дуже-дуже класно. А прикол в тому, що попкорн, ну як його відтворити у масовій парфумерії, ну дуже важко його зустріти. Це не якась рекламована нота, але я її відчуваю, цей попкорн. Створюють її там з якоїсь спеціальної молекули, яка відтворює структуру аромату такої трошечки підсмаженої кукурудзи з карамеллю. І вона тут прям відчувається. Ну, це прям попкорнова оця історія. І тут є і карамелізований такий цукор, і гаряча карамель, що просочується через цю попкорнівість. І дуже гарна якась медова троянда, котра в базу падає в ваніль. Він для людей, для жінок, чоловіків, хто дуже любить солодкі, трояндові, але з цікавинкою аромати. Цей аромат, до речі, я люблю поєднувати з чимось хмільним. Може, із-за того, що тут я відчуваю вже не цю інстаграмну ідолівість класичного стандартного ідолу від Lancôme, але також тут є хмільність якоїсь трошечки шампанської ноти. І мені це дуже подобається. Це прям класний аромат. Обожнюю його, рекомендую. Лаконічний, красивий флакон. І якщо ви не знаєте, що подарувати, до речі, своїм жінкам, ну, чоловікам на Міжнародний жіночий день, оце воно про це. О, зебочка. Потягушка. Так. Кицюня моя люб. Прийшла до мами. Оце моя зебра. Кицюня моя. Все, підеш? Вона не дуже любить камеру, але зебра. Ну, але зараз може не так сильно. Ну, ось. До речі, не забудьте підписатися на цей канал. Як ви бачите, частково до мене приєдналася моя зеброчка. Добре, цей аромат щось зараз буде цікаве, бо це Dolce Gabbana The One. І я перепробувала і чоловічу версію, і жіночу версію. І жіноча версія мені не так сильно сподобалася, як чоловіча, хоча також сподобалась. Але чи купила би я собі, якщо витрачати гроші між тим і тим, я знаходжу то, що чоловіча версія The One більш цікавіша саме для мене. Цей аромат про якийсь медовий чогось мені, медовий, кардамоністий віскі. Цей аромат трошечки, взагалі трошечки тютюновий. Нема там якогось такого страшенного тютюну, нема, ти його просто не відчуваєш. Це аромат про амброву базу, це трошечки про імбир, і знаєте, трошечки якісь такі в меду витримані апельсинові цукати. До речі, треба їх зробити собі. Подобається мені така історія. Запах, коли хочеться віддатися. І запах, цей аромат можна міксувати. До речі, я дуже люблю міксувати цей аромат з поемою від Lancôme, і в деяких пропорціях я б також його міксувала з Хірам Грінчиком, бо цей бджолиний віск, він дуже-дуже унісексовий. Там і чоловіки можуть його носити, і жінки його можуть носити. А якщо поєднувати з цим, ну це взагалі не зрозуміло для кого, але для кого б це не було. Це просто сквіртабуст якийсь, клянусь вам. Мені 100%, я впевнена, що і у чоловіків буде, знаєте, кров'яний тиск підвищиться, ну і у жінок також підвищиться 100%, дивлячись від пропорцій. Мені прям відчувається цей теплий якийсь
якийсь такий чоловік, котрий сидить в шкіряному кріслі, в кашеміровому якомусь светрику, а потім біля якогось каміну ви злягаєте з ним, і все настільки класно, ваші тіла дихають одним одним, і у вас така якась надзвичайна любов, в котру ви впадаєте, і ви оце качаєтесь на цих каруселях, качелях, і ви даєте оце один одному такий надзвичайний, дуже насичений затишок один від одного. Якась така бабл створюється навколо вас, коли ви вже не відчуваєте себе в безпеці, але ви відчуваєте себе в цьому дуже-дуже теплому середовищі. А потім, коли все закінчується, ти береш речі і не можеш здихатися від цього парфуму, не можеш здихатися, воно тебе постійно за тобою бігає, голоси, оце все шизофренія, бла-бла-бла, але це такий приємний, класний ягір, що коли попусте, що коли все звільниться, ви можете просто вдихнути цей аромат і знову насититися тією сонячною людиною, котра колись так сильно вас обпекла. Але шкіра загоїлась, все класно, і залишились гарні спогади, котрі можна наносити. Трошки меланхолічно, але є які. Мої любі, це була Мартіша. Мій інстаграм Мартіша ІДСі, мій магазин Мартіша Сі, що також зрозуміло. Там ви побачите моє мистецтво, в моєму інстаграмі ви побачите мій перформанс, це також моє мистецтво, трішки мого життя, нічого сверх цікавого, але там є цікава я. Не забувайте підтримувати ваших волонтерів. Будь ласка, класно проведіть цей день. І взагалі цю весну хай буде тепло в серцях, не дивлячись на те, що цей світ скажений, все-таки хочеться дуже-дуже сильно, хочеться вас всіх підтримати і підтримати себе, бути собою, бути щасливі і до побачення. Слава Україні, героям України, слава!